У Києві закінчуються запаси крові. Зокрема, критично мало запасів першої, другої, третьої та четвертої негативних груп. Також вичерпуються друга та третя позитивні, а ось крові першої та четвертої позитивних груп недостатньо. Тому у міському центрі крові закликають киян активніше ставати донорами, здавати кров можна на серці. На вулиці Максима Берлинського, 12, на вас чекають у робочі дні з 10 до 16 години. Тож, welcome!